Привіт! Літо – це завжди пора весіль і прекрасних наречених. До того ж, в мене нещодавно в самої була річниця весілля, і це все мене надихнуло на відео з теми, яким би був мій весільний макіяж зараз. Я виходила заміж рік тому, і тоді в мене не було такого різноманіття косметики, яке в мене є зараз. Тому це були бюджетні продукти. Але зараз, коли в мене є вже багато красивої, класної косметики, то я б хотіла б зробити його інакше. Тому годі балачок, давайте вже щось робити. Перш за все, треба прибрати волосся. А насправді тут просто неможлива спека. Я сиджу на балконі, поруч з моїм будинком йде будівництво, вибачте за тавтологію. Тому, якщо шумно, вибачайте, і так закрила вікно, і я помираю. Одразу хочу додати пояснення, що я не візажист, і я розумію, що весільний макіяж – це про дику стійкість, це про дуже щільний тональний, наприклад, Estée Lauder W. Але моя ситуація із розряду на візажиста витрачати гроші не хочу, зроблю щось сама. І от ця сама буде враховувати особливості моєї шкіри. Тобто я не люблю щільні тональні. Особливо зараз літо, я знаю, що на моїй шкірі попливе абсолютно все. Ну, нащо мені той тональний? Тому давайте починати. Почну я з коректора. Так, до речі, бальзам для губ в мене вже на губах. Коректор. Хто бачив моє попереднє відео, той знає, що я на нього дуже сильно злюсь. Але я його трошечки приручила. Зовсім чуть-чуть. Я сподіваюся, мій телефон не закипить. Отже, три натиски, він вже побіг. Зараза. Пальцем його наносити неможливо. Пензликом також не дуже гарно. Що я роблю? Я беру його так на руку, трошки пальчиком. Отак і спонжем. Так, спонж його з'їдає. З'їдає досить багатько. Але ну що поробиш? Жалко, звісно, шкода. Засіб за такі кошти. Вбивати спонжем. Але інакше він в мене не працює. Чому я починаю з коректора? Тому що в мене є темні кола під очима. Він їх дуже класно маскує. Шкіра в мене зараз, звісно, не в найкращому вигляді, але тим краще. Бо ви ж знаєте, в житті бувають різні ситуації, а перед весіллям, наприклад, дуже багато нервуєш, може з'явитись на цьому тлі висипання. От. Візьму коректором ще пройдусь. По своїм висипаннячкам. Я ще зараз трошки підзасмагла. То він мені дуже добре підходить. Далі, так як в мене є трошки почервоніння на шкірі, я візьму цю штуку. І трошечки. Мені так подобається і водночас не подобається, як він пахне якоюсь травою чи що. Ну, тут війка. Минулого року, я пам'ятаю, я використовувала тональний від Буржуа. Той, який в мене був назавжди. Always Fabulous. Боже, як він безбожно скочується всюди, де тільки можна. Добре, що я не наймала професійного фотографа, бо на фотографіях на Xiaomi цього не видно. Консилер. Це Estée Lauder W. Він мені, мабуть, зараз буде трохи світлий. Не знаю.
Я рідко фарбуюсь. Не те, що спека, я взагалі рідко фарбуюсь. А хоча, знаєте, ні. Головне їх не заносити прямо під саме око, бо ось тут буде скочуватися. Висвітляю зону до чима. Та що в мене так руки трясуться? Мабуть, то, що я трошки поспішаю. Боже, вологий спонж — це, мабуть, єдине, що мене зараз рятує. В таку дику спеку. Це неможливо. Так, що далі? Далі я заношу його от сюди. Це, як знаєте, в тих відео з тіктоку. Я не користуюся тональним, бо це шкідливо. Я користуюся лише консилером. Мій консилер. І консилер по всьому обличчю. Не люблю я тональний на шкірі. Ну, що я пороблю? Так, і точково. Головне, звісно, класно підготовувати шкіру. Бо інакше, хоч тональний, хоч не тональний, все воно буде виглядати як здрастуйте. Ну, знаєте, як кажуть, приліччя раді, пройдусь трохи по лебешнику, щоб він нас... Двері не скрипіть, будь ласка! Щоб він не виділявся так сильно. Так, ледве не забула. На повіки. Нам же ж треба якась база. От, до речі, я пам'ятаю, що минулий червень, на весіллі в мене був червень, він не був таким спекотним. І макіяж мій тримався досить непогано. Хоча це була якраз середина дня. Реєстрація була... Не пам'ятаю, в котру годину була реєстрація. Далі треба запудритися. Запудритися. Боже, накупляла собі однакових пензликів. Я зараз покажу. От, 4 пензлики. 2 четвірки, 2 одинички. Це від Top Face. Тепер спробую, вгадай, яка для чого. Наче знайшла. Для пудри. Так. От, я дуже полюбила таку форму. І пудра. Пудра в мене Yves Saint Laurent. Я, до речі, на неї бухтіла, що вона мені якась оранжева. Чи то я підзагоріла, чи то я змінила просто пензлики, вона тепер наноситься якось інакше. Але я в захваті. Вона класно матує, класно закріплює макіяж, шкіра не блищить, нічого не підкреслює того, чого не треба. Ну, я маю на увазі лущення там всякі. Обов'язково повіки. Контур. Ну, це рум'яна. Трошечки. І підкреслюємо вилиці. Я не знаю, чи там щось видно на камері. Я останнім часом не люблю такий агресивний контурінг. Ну так трошечки легесенько пройтись. Просто щоб
підкреслити форму обличчя. Насправді я дуже люблю свої вилиці. І раніше я не любила те, що в мене така трохи квадратна нижня частина обличчя. Але зараз, не знаю, все ок. Мабуть, підлітковий вік закінчився. 23 якось би, мабуть, вже і пора. Рум'яшечки. Рум'яшечки від Шарлотти. Це в мене відтінок екстазі. Дивіться, який красивий. Сподіваюсь, видно. Рум'яшечки також великим пензликом, але це вже інший. Взагалі-то їх треба спочатку по окружності набрати, нанести, потім центр на яблучко. Я такою фігньою не страдаю, не страждаю. Я все змішую докупи. До речі, дзеркало мені цих рум'янах дуже подобається. І трошки вище, ніж контур. Додаємо обличчю свіжості. Я не знаю, як я раніше жила без рум'ян, мабуть, тому що в мене не було гарного відтінку. У мене були рум'яна від буржуа, але вони якісь ніби кам'яні. Дуже погано набираються. Хайлайтер я також нанесу зараз одразу, хоча його можна нанести і в кінці. Візьму отакий пензлик, це теж Top Face. До речі, класні пензлики. Так, наберу. Цьому хайлайтеру від Ламелі вже більше року точно. Так, якого року? Більше двох. Двох. Вибачте мене за мій сурж. Але я з села. На носика, на губки. Під брови потім. Бо ми до них якраз саме переходимо. Візьму помадку свою улюблену. Від Top Face. Класна помадка. Якраз стійка. Для такої спеки те, що треба. У мене відтінок 0,5 кафі. Активними якимись дуже сильно робити не буду. Буду намагатися робити щось таке пристойне. Я знаю, що зараз тренд на оці повітряні брови, майже не профарбовані і взагалі майже в першозданному вигляді. Але це трошки не моя історія. Я таке не люблю. Не буду робити дуже активні, сказала я. І зробила оце. Ну це ж таке, що ж поробиш? Хоч помадка їх і непогано фіксує, але я пройдуся зверху гелем. Хайлайтер під бровки, щоб тіні краще тушувалися. Внутрішній куточок підсвітимо. Очіці. Отже. А в мене сьогодні це буде палетка від Шарлотти Exaggerize. Отака вона красива. Довго хотіла її купити, довго я на неї зажимала гроші. А потім я на шафі побачила, дівчинка продавала свою за 500 гривень. Це втричі дешевше, ніж нова. Просто вона була трішки поюзана. Ну, то не страшно. Макіяж весільний з цією палітрою я бачила в самої Шарлотти. Я ним трошки надихнулася. Тому будемо робити щось схоже. Взагалі-то треба отак. Візьму, ну, по класиці, спочатку оцей, потім матовим і спаркл на все око. Просто мені трошки незручно буде кожного разу піднімати. Так, беру світлесенький.
і на все повіка. Це ж весілля, правильно, треба сяяти. Кому б я, може, не радила такі блискучі тіні, так це дівчаткам з прям такими випуклими очицями. Бо отакі шимери, вони роблять їх іще більшими. Але знову, це так все індивідуально, що треба лише пробувати. Отак, дуже швиденько і просто, на все повік. Беру другий. Це теж шимер, але трошки більш темний. Заношу ось сюди і на межу рухомого і нерухомого повік. Ну, я ще зайду трошки далі, ніж куточок. Все це, бачите, одним пензликом, потім, може, межу тільки розтушую чистим. Мені сподобалась дуже гама, а і на низ також заношу. Сподобалась дуже кольорова гама цих тіней, бо вони такі спокійні, коричневі. Все, як я люблю. Так, я зараз візьму отакий чистий пензлик і підтушую тут, бо мені тут щось трошки не подобається. Що мені що не подобається, це те, що вони сипляться. Але дуже легко прибираються. До того ж, на цій зоні в нас хайлайтер. Тому нічого страшного. Отак. Виходить така бронзова богиня. Я дуже сподіваюся, що мій Xiaomi нормально передасть колір, а як ні, то я на постпродакшн, так скажемо, під час обробки кольору буду намагатися щось вичавити з цього всього. Далі беру матовий, він тут один, хоча дуже шкода. І також у куточок поглиблюємо. У мене очі не дуже великі, тут не дуже є де розгулятися. І сюди також трошечки. Форму трохи витягну, щоб око круглим не було. Так. І, що важливо теж, беру таку маленьку бочечку, беру оцей матовий і проходжуся по нижньому повіку. Ну і те саме на другому оці. І нижнє повіко теж пропрацьовую. Далі беру тим же ж самим пензликом і тим самим коричневим. Детально пропрацьовую зону ростовій. Але не до всього ока, а так, до серединки. Що я помітила, що я трошки неоднакову форму зробила. Тут треба трошки підняти. Палітра така досить тепленька, не така руда, як Pillow Talk, звісно. Що мені треба далі? Мені потрібен коричневий олівець,
Є такий невеличкий пензлик. Олівчик в мене автоматичний, що, звісно, не так, щоб дуже зручно. А треба зробити дуже маленьку, дуже акуратну стрілочку. Тепер беру пензлик і трішки розтушовую. Щоб лінія не була такою чіткою. Але тим самим ми вже додали такої глибини трошки. Ось так. Тепер найскладніше зробити симетрично на другому оці. Профарбувати між віку. Це мигеловий олівчик від ламель коричневий. Міжвійку і слизу. Так, і що залишилось, це додати спаркл. Я не знаю, чи видно його на камері, але він такий дуже красивий. Такий кольор шампанського. Єдине, що мені не подобається у спаркла Шарлотти, що в пілоток, що тут така проблема, що вони дуже швидко замилюються. А ще вони так гарно набираються на палець і так паскудно переносяться на око. Ну, але так трошечки більше сяйва. Трошки більше святковості. Мій телефон починає перегріватися, сподіваюся, що я встигну закінчити, перш ніж він знову відключиться. Підбиваю віддя. Хочу разом з вами спробувати нову туш свою. Це в мене Lancome. О, яка щіточка. Тепер постійно стежу, щоб він не вимкнувся. Ну, давайте спробуємо. Я її ще жодного разу навіть не відкривала. Що я хочу сказати, поки що мені дуже подобається. Мені подобається значно більше, аніж Maybelline Lash Sensational, яка в мене в фаворитах, але вона мене трошки бісить останнім часом. Це, до речі, мініатюрка, це не повний розмір. Тут 5 мл. І ці 5 мл мені вийшли по вартості, якби я купила якусь туш від L'Oréal, вона коштувала 290 гривень. Ну гляньте, ну досить непогано, як на мене. Maybelline мало того, що мені трохи зліплює вії, вона ще дуже сильно замазує мені по віку, поки я її наношу. Тут я, правда, трошки теж наставила собі плям, прямо біля самої лінії росту вій.
Але то не так страшно. Ти ще трошки поспішай, якщо не поспішати. Буде значно краще. До того ж, вона ще дуже свіжа. Я прям відчуваю, що вона така кремова-кремова. Вона коли трошечки підсохне, буде краще. От не знаю, як вона буде сипатися чи ні, бо Maybelline не сипеться взагалі. Фінальний етап, та коли ці двері перестануть скрипіти. Це губи. На губи традиційно Charlotte Pillow Talk, спочатку олівчик. Олівчик наношу для того, щоб трошки подовжити стійкість помади і задати форму. Ну і трошки додати собі 0,5 мм в подарунок. І помада також пілоток. Звісно, що весілля – це багато поцілунків, багато сліз. В когось, можливо, не такого не було. І треба використовувати стійкі текстури, але знову ж, я відштовхуюсь від того формату, який був у мене. Просто такі камерні посиденьки з родичами. Для такого формату отакий макіяж підійде просто чудово. Ось такий макіяж у мене сьогодні вийшов. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити лайк та написати свій коментар, що би, можливо, змінили в цьому макіяжі, або яким був ваш весільний макіяж. Мені буде дуже цікаво почитати, або яким би ви хотіли б його бачити. Всіх люблю, бувайте!